просто загадка. Ці два красені, обидва з бородою. В одного борода, мені здається, що була або руда, або коричнева, а в іншого – біла. Не знаю, хто ці герої, чи Карабас-Барабас, чи, може, якийсь Грибочок. До речі, хочу сказати, що і сам артист не пам'ятає, хто з них хто. Де він? Тут тільки вся надія на вас, шановні глядачі, тому що цей неповторний виконавець, він і композитор, і співак, і автор музики для улюблених глядачами кінофільмів. Він завжди знав, що Святий Миколай обов'язково передасть йому подарунок. І це сталося. Зустрічайте! Для вас співає Олег Шак. Казковий день. Серце волю дає, і воно тебе в день ти зачарований заведе. А сьогодні цей день прийшов, дві обручки, одна любов. Кружляй, обручка золота, цілуй мої вуста, любов на всі літа. Кружляй, чаклуй, обручка золота, і в будні, і свята, нехай летять слова. Кохай, кохай, кохай. Ти мої вуста цілував всю ніч, дві обручки поруч, ми віч на віч. А весна дарує кохання час, щасливих нас. І весіллячко золоте, дай нам, Боже, колись буде. Кружляй, обручка золота, цілуй мої вуста, любов на всі літа. Кружляй, чаклуй, обручка золота, і в будні, і свята, нехай летять слова. Кохай, обручка золота. Обручка золота. А сьогодні цей день прийшов, дві обручки, одна любов. Кружляй, обручка золота, цілуй мої вуста, любов на всі літа. Кружляй, чаклуй, обручка золота, і в будні, і свята, нехай летять слова.